Вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Аліна Мирко і про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Не взяв пільговика на громадський транспорт – заплати штраф. На кабінет сцени для Дніпровської філармонії зібрали 170 тисяч. У Дніпрі вже відкрилася фабрика Святого Миколая. Як та де вона працює? Як чоловіки маніпулюють жінками? У Дніпрі прем'єра вистави «Поневолення любов'ю». І про це все більш детально. Водій, який збив жінку на вулиці Чернишевського 26 листопада, перебуває під домашнім арештом. Нагадаємо, Део Ланос влетів у Євгенію Кулькову, її негайно шпиталізували до лікарні Мечникова. За 3 дні вона померла. Правоохоронці відкрили кримінальну справу, водій співпрацює зі слідством. З місця аварії він не втік. Чоловіку вручили письмову підозру. Зараз поліція збирає докази, аби провести ряд експертиз. Тільки після цього слідчі передадуть справу до суду. Впіймали зразу після крадіжки. Дніпровська поліція затримала 3 крадіїв. У них в машині знайшли щойно викрадені речі – телевізор, телефон, ікону, годинник для підводного плавання, мисливський ніж, цукерки та вино. В автомобілі поліцейські виявили вироби з жовтого металу, телефон і навігатор. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, а крадіям загрожує до 6 років ув'язнення. В порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та перевіряються на причетність до вчинення інших аналогічних злочинів. Я состояв в групі, яка совершала кражі по квартирам. Моя роль була стояти во дворі, дивитися обстановку. Один із них заходив, просматривав варіанти, замки які, щоб він зміг відкрити їх підбором ключей і взломом. Я стояв, наблюдав, вони вдвоєм заходили. Грузили цінні речі, там, техніку, і все виносили. Відмовився перевозити пільговика, платив 850 гривень. Уряд збільшив штраф за відмову в пільговому перевезенні у громадському транспорті. То що робити у разі відмови, розбирався Микита Доброславський. Владислав воював за Україну у 2015-му. Отримав поранення та має посвідчення інваліда війни. Чоловік згадує, нещодавно їхав додому в маршрутці, показав документ ветерана, його пропустили. Щоправда, тільки після образи. Владислав написав про випадок у соцмережах і отримав підтримку серед людей. Після водій та перевізник вибачились. А якби штраф ввели, горе-водій заплатив би 850 гривень. Ветеран зізнається, такі історії трапляються часто, тому штрафи за пільговиків потрібні. Міра, вона достатньо складна к реалізації, тому що виникає багато моментів. Ну, зачастую, мабуть, теж звертали увагу, там маршрутка може не зупинитися, якщо на остановці стоїть. Ну, ладно, по мені трудно сказати, там, учасник війни, там, інвалід я чи ні. А стоїть бабулька якась, маршрутчик може просто не зупинити. Тобто він не відказав, але він мимо проїхав. В обласному управлінні з питань учасників АТО кажуть, за останній час відмови у перевезенні ветеранів стали частішими. Та самі учасники бойових дій не спішать скаржитися на водіїв, бо на це треба витратити і час, і сили. Нове законодавство, і ми знаємо, що будуть штрафи 850 гривень, і це, ну, це правильно, але я не знаю, як буде працювати цей механізм, бо для того, щоб зафіксувати цю проблему, треба у той же день звернутися до Укртранснадзору і подати і фотофіксацію, і відеофіксацію, і адмінпротокол потрібно, ну, в той же день, щоб був складений. Василь за кермом вже понад 30 років. Його штраф не лякає, бо чоловік не відмовляє пільговикам у проїзді. Наше діло маленьке – крутити баранку. Ви не відмовляєте, так? Ні, то нам яка різниця? Нам скажуть безплатно возити всіх, ми будемо всіх безплатно возити. За рейс маршрутка може перевезти безоплатно до 5 пасажирів. Держава на сьогоднішній момент пільги не компенсує майже. На приміських, міжміських маршрутах, на міжміських, міжобласних маршрутах в межах України там взагалі жодної копійки компенсації немає і не передбачено в бюджеті. На міських маршрутах зараз влада компенсує по 5 пільгових пасажирів в середньому на день на один автобус. На сьогоднішній момент їх за один рейс проїжджає більше.
На думку експертів, на сьогодні є один варіант вирішення такої проблеми – загальна державна монетизація пільг. Наразі на безкоштовний проїзд мають право ветерани війни, учасники бойових дій, постраждалі внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, інваліди та пенсіонери за віком. Микита Доброславський, Андрій Ковбаса, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Навчилися самозахисту. У Дніпрі розпочався набір до школи самооборони для жінок. Долучитися можуть представниці слабкої статі з різною фізичною підготовкою, віком від 18 років. Курс короткий, всього 40 годин. Фахівці кажуть, цього достатньо, щоб отримати основні навички самооборони. Заняття безкоштовні і проходитимуть на базі Дніпропетровської політехніки. Курси будуть стартувати з середини января місяця. Они будут предполагать не только физическую подготовку, но и работу с психологом, встречи с полицейскими и юристами. То есть, возможно, понадобятся еще какие-то специалисты. Мы постараемся помочь и каким-то образом покрыть все потребности, которые могут возникнуть. На зв'язку із народом у Дніпрі відбулася нарада, на якій лідери опозиційної платформи «За життя» відповідали на запитання мешканців регіону. Формат зустрічі «Телеміст» – це дозволило розширити межі та поспілкуватися одночасно з жителями чотирьох міст області. Про найголовніші питання та нові кадрові призначення – далі у сюжеті. Камери налаштовані, техніка на готові, люди на місцях. Усі чекають початку відкритого діалогу. На зв'язку Павлоград, Нікополь, Кам'янське та Новомосковськ. На конференції – лідери партії. За порядком денним – призначення нового голови Дніпропетровської регіональної організації партії «Опозиційна платформа за життя». Голосують одностайно за Геннадія Гуфмана. Він, подякувавши за довіру, поділився планами. Перші шаги вже робилися сьогодні. Уже, то есть, воплощается в жизнь очень много общеобластных проектов, очень много инициатив интересных у местных организаций, поэтому обязательно мы соберемся, обсудим существующие проекты, мы приведем действительно вот к правильным стандартам и командной работе. Далі – телеміст. Нагальні запитання мешканців Дніпропетровщини. Найболючіша тема – захист російської мови. Наша партія – це партія, яка буде отстаивает и будет отстаивать интересы юго-восточных регионов нашей страны, интересы русскоязычного населения. И мы не отойдем ни на пять от этого курса о защите русского языка в Украине. Наступне запитання про нововведення в законодавстві, а саме про продаж землі. Неважно, какой партии ты принадлежишь, неважно, что ты делаешь, на защиту своей земли должны все выйти. Если мы продадим землю Украины, у нас не будет вообще ничего. Ви будете спрашувати розрішення у нових бояр, да, пройти по якійсь дорожці, поховати когось, або збудувати якесь таке маленьке гніздечко, щоб мог отак от втиснутися полметра на метр. За годину телемосту учасники встигли обговорити безліч тем. І охорону здоров'я, і зміни в місцевих бюджетах. Не залишили поза увагою й долю Південмашу. На підприємстві вже кілька місяців не виплачують зарплатню. На найболючіші запитання всі отримали відповіді. Окреслили й курс, за яким буде далі прямувати опозиційна платформа «За життя». Це розвиток України. Тетяна Остролуцька, Михайло Шпалевський, Open News, телеканал «Відкритий». Зібрано 170 тисяч гривень на кабінет сцени для Дніпровської філармонії. Завдяки новому обладнанню покращиться акустика у залі. Гроші збирали 10 ресторанів та кав'ярень Дніпра під час акції «Австрійська осінь» у листопаді. Деталі від Марії Бондар. 10 конкуруючих ресторанів та кафе Дніпра об'єдналися, аби зібрати кошти на допомогу філармонії, бо музиканти бідкались через відсутність кабінету сцени. Це дерев'яна поверхність, яка має бути не менше по висоті 6 метрів, і вона має как бы закрити, як кабінет має бути створений. Тобто как бы сцена закривається повністю дерев'яними конструкціями, відсюди вже працює сама фізика звука, коли звук уходить не вверх, он как бы ударяется о заднюю деревянную панель и непосредственно уходит на зрительный зал.
Протягом листопада ресторатори годували містян австрійськими стравами. За цей час зібрали 170 тисяч гривень. Під час акції продали понад 2 тисячі страв, м'яса, гарнірів та десертів. Найкраще розходилися торт «Чорний ліс», австрійські тістечка, марципанові цукерки «Моцарт» та кава «Повіденські». Очень большая была активность горожан, и это очень хороший знак о том, что общество при всей его разрозненности готово объединяться вокруг идей, которые созидают, и как простые гости, так и бизнес готовы объединяться. Последнюю покупку вот ровно 31 ноября совершил известный бизнесмен Гарик Карагоцкий, который в одном из заведений заказал себе торт. И торт стоил на самом деле всего лишь там 350 гривень. Но получив его, он отправил 5000 гривень. Он сказал, я оцениваю этот торт и его значимость для этой акции вот в такую сумму. Зараз організатори акції обирають підрядника, який виготовить акустичні конструкції. І вже на початку нового року містяни та гості Дніпра зможуть насолоджуватися якісним звуком у філармонії. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Як чоловіки маніпулюють жінками? У Дніпрі прем'єра вистави «Поневолення любов'ю». Вона створена за романом української письменниці Анни Багінської «Жити життя». Спектакль поставили в максимально короткий термін. Як це вдалося режисеру та акторам, дізнавалася Яна Степаненко. 10 репетицій – саме стільки знадобилося акторам, щоб вжитися в образ і вивчити текст. Головну роль у виставі «Поневолення любов'ю» зіграла акторка театру і кіно Юлія Єфименко. Зізнається, дніпровська сцена викликає у неї особливі емоції, бо жінка родом із Дніпра. Огромна відповідальність грати таку роль. І для мене, насправді, теж вперше, тому що все-таки багато читателів, які знають і вже сформували образ определеної героїні. И важно было соответствовать. Для меня, вы знаете, это собирательный образ всех женщин. Потому что каждая женщина, мне кажется, прожила это и прошла этот путь какой-то определенный. Даже не то, чтобы пикаперский, а манипулятор. Сергій Мітюшин – виконавець ролі головного негідника. У спектаклі він професійний пікапер. Пікаперство, воно, ну як... Есть много разных систем, и некоторые люди пользуются для одних целей, другие люди для других. Мой персонаж пользуется этой системой в, ну, как, в непорядочных целях. У виставі захоплюючий сюжет. Вона може змінити світогляд, переконаний режисер Ігор Матвіїв. Спеціально для спектаклю полтавський художник зробив декорацію. Ми жартуємо і називаємо це органом, але насправді це клітка, яка потім стає кліткою для головної героїні. Вона попадає як жертва до свого, значить, до свого, я не знаю, мисливця. Крім Дніпра, виставу «Поневолення любов'ю» побачили Одеса та Черкаси. На черзі ще 4 міста. Наступного року планується більш масштабний тур країною. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Магія Різдва близько. Патріотична дитячо-юнацька організація «Пласт» пропонує не сидіти вдома, а активно готуватися до свят. У четвер, 12 грудня, дітей та батьків запрошують до кузні української інтелігенції та на етнопаті. Там буде атмосферна вечірка з елементами традиційного українського одягу. А до приготування солодких подарунків можна долучитися в неділю, 15 грудня. Всіх охочих чекають у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Смаколики потім відправлять дітям у зону АТО. А в день відкриття головної ялинки міста 21 грудня дніпрянам подарують Віфлеємський вогонь миру. Такий вогник з рук в руки від кордону до кордону передають діти, скаути всього світу, для того, щоб цей вогонь прийшов в кожну хату. От. І ми такий вогонь теж привеземо і будемо передавати в нас в Дніпрі і далі по області. А от, аби підготуватися до нового року, спеціалісти з феншую радять ставити ялинку у південно-східній та східній частинах вашого помешкання. Саме там, за словами експертів, знаходиться позитивна енергія. Тобто новорічну красуню можна використати як активатор добрих сил. А ще обов'язково перед святами треба очистити своє житло.
До 21 декабря сможем провести в наших домах генеральные уборки. Очень хорошо помыть полы с солью. Очень хорошо сделать ритуал очищения, допустим, с помощью святой воды или пройтись по дому со свечой. На вербальном плане попросить новые энергии, чтобы они пожаловали в дом, чтобы ничего не сдерживало их приход. За 3 тижні Новий рік і малеча вже розпочала писати листи Діду Морозу. Свої найпотаємніші бажання мають і маленькі дніпряни. Разом з ними писала лист та замовляла новорічний подарунок і наша Олександра Філь. Данилу 8 років. Він старанно робить листівку. Просить у Діда Мороза сенсорний телефон. Більше всього понравилось писати пожелання Діду Морозу. Я сподіваюся, що вони збудуться. Я хочу знайти подарок під ёлкою. А Олександрі лише 5 рочків. Та дівчинка працює найзавзятіше. Вірить, все написане в листівці Дід Мороз обов'язково виконає. Сьогодні я ділала ёлку. Тобі Дід Мороз нам подарил подарки. Ёлки, открытка, которой все пожелания исполнятся. Організаторка заходу радіє, що такі майстер-класи допомагають батькам створювати свято для їх діток. Кожна дитина, вона має вірити в казку, вона казка має бути присутня в її житті. А новорічні свята, вони, на мою думку, найказковіші. І коли дитина, вона в тілі має свої бажання, вона може їх висловити. В даному випадку ми зробили це за допомогою паперу, за допомогою аплікацій. Вона про них думає і вони обов'язково мають здійснитися. В найближчі 3 тижні організатори планують провести подібні новорічні майстер-класи ще декілька разів. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». А у Дніпрі вже відкрилася фабрика Святого Миколая. На ній працюють волонтери, які збирають подарунки для дітей із малозабезпечених родин. Долучитися до акції та подарувати дитині диво може кожен бажаючий. Всіх небайдужих містян запрошують приносити іграшки, солодощі та канцелярське приладдя. Як можна подарувати свято дітлахам, дізнавався Микита Доброславський. Кожного року ми збираємо наші подарунки для дітей приблизно таким чином. Ми маємо пакет, на ньому написано, що це пакет адресований Ульянці, котрій 9 років. І йдемо далі збирати наш подарунок. Іграшки, канцтовари та солодощі. У цій кімнаті волонтери, які називають себе помічниками Святого Миколая, збирають подарунки для малечі. Маленька Марійка бере участь в такій акції вже вчетверте. Дівчина каже, їй дуже подобається таке заняття, бо вона допомагає дітям. Збираю подарунки для сім'ї. У цій сім'ї 3 чоловіка. Маленька дівчинка Єва, хлопчик Андрій, якому 10 років, і дівчинка, якій 14 років, Софія. Студентка Оксана займається волонтерством вже давно. Святому Миколаю допомагає 3-й рік. Дівчина хоче, аби кожна дитина у цю святкову ніч повірила у диво та мала подарунок. Многі діти там по різним причинам, у них нету можливості отримати подарок, нету можливості осуществити свою мечту. Даже довгожданні ці самі вот маленькі презенти для них можуть бути это каким-то таким невесомим желанням, неисполнимим. І ти розумієш, що ти можеш приложити свою руку к тому, що ти принесеш добро в этот мир і подариш ребенку щастя. Фабрика Святого Миколая – частина акції «Миколай про тебе не забуде». Вона проходить у Дніпрі 10-й рік поспіль. Подарунок від помічників Святого Миколая – це подарунок від Святого Миколая. Ресурси, з яких ми робимо ці подарунки, нам несуть люди, які проживають у цьому місці, нам несуть організації, які збирають серед своїх співробітників, нам несуть школи, які збирають серед своїх батьків, дітей, які ходять до цих школ. Тому можемо дійсно сказати, що це подарунок від саме Святого Миколая. Акцію організували, аби жодна дитина не залишилася без подарунка у День Святого Миколая. Цьогоріч помічники Миколая рознесуть презенти 2000 дітей Дніпра. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Вище планку. У манежі СК «Прометей» тривають змагання зі стрибків у висоту та стрибків із жердиною. Легкоатлети займаються не лише за Кубок міста, а й області.
Тимофій уже став переможцем триборства на змаганнях у Дніпрі. Переміг і цього разу. У легкоатлет подався нещодавно, хоча спочатку мав на меті просто підтягнути фізичну форму. У мене є школьне соревнування, типу гарта. І мені Людмила Петровна, мій тренер по фізкультурі, сказала типу, записатися на легкоатлетику, щоб результати були ще краще. Стрибки вимагають спринтерських якостей і координації рухів. Спортсмен має точно обрати і точку опори. Соревнування таке дуже потрібне і важливе для того, щоб діти вже могли определити свій рівень, майстерство. І, звісно, вже з кожним соревнуванням планку піднімали все вище і вище. Висота планки стартує з 1 метра 20 сантиметрів. У кожного три спроби. Переможцем стає той, хто взяв максимальну висоту, використавши найменшу кількість спроб. Олімпійський девіз – це швидше, вище, сильніше. Значить, вище ми сьогодні постараємося пригнути. Аби стрибнути якомога вище, кожен спортсмен має свої секрети. Мені подобається побіждати і стремитися далі. Ну, я хотів би бути схожим на Сергія Бубку. Дуже високо пригають шостому. Змагання зі стрибків у висоту будуть проходити на базі спорткомплексу «Прометей» ще дві суботи поспіль. Ірада Акімова, Максим Олещенко, Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.